На календарі вже середина вересня, а на стовпчику термометра і досі літні температури. Такі погодні умови зберігатимуться упродовж всього тижня. В день на початку тижня стовпчики термометрів підвищуватимуться до 24-26 градусів. І вже від середини до кінця тижня, там буквально на 2 градуси нижче, це в межах 20-25 градусів. Нічні години також залишатимуться помірно теплими – від 11 до 16 градусів за Цельсієм на початку тижня і від 7 до 12 у кінці. Опади протягом тижня у нас не очікується, лише незначна ймовірність такого неістотного дощу буде всередині тижня. Поривчастий вітер, який жителі міста відчувають протягом кількох днів, незабаром стихне. Стане більш помірним – північного та північно-східного напрямку. Хмарність буде мінливою, буде велика кількість сонячного світла. У зв'язку з тим, що температури і досі високі, а опади незначні, на території Житомирщини зберігатиметься режим підвищеної пожежної небезпеки. Тому невпинно закликаємо мешканців громади бережно ставитися до вогню. Знову буде підвищення до 4-5 класу, вже буквально з завтрашнього дня. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.